Значить, наш курс на цей семестр називається «Архітектура і проєктування програмного забезпечення згідно навчального плану». Так? Значить, цей курс є теж дуже визначальним і значимим для вашої освіти. Так? Я радий, що ми, я думаю, ви теж раді, що ми дожили до цього семестру таких складних умовах, так? Що відбулося в IT-світі в цей час, так? Ну, я думаю, мега-подія – це відкриття для України ChatGPT, так? У вільному доступі. І хто ще не зрозумів, що він може писати код програмний. Всі це чуєте? Всі це знаєте? Так. Так. Це мега-фіча, правильно? Це просто... Ну, таке враження, що ти живеш в якомусь майбутньому, там, 100 років вперед. От, ну, тобто це відкриває дуже серйозні перспективи, так, для пришвидшення процесу створення програмних рішень, так. Ну, поки що це не означає, що ця технологія, вона може все, так? Тобто, суть технології в тому, що це нейромережа, яка навчається, так? На тренувальних наборах даних. Ну, це така дуже проста формула, так? Тобто, якщо чітко пояснити, що на вході і що очікується на виході, то при певних тренуваннях вона здатна це зробити. О. Ну, наступні покоління технологій будуть, значить, ще більш продвинуті, очевидно, так, робота з зовнішніми ресурсами, ну, обіцяю, в принципі, вже є платна підписка, так, ну, мабуть, ще буде якась преміум-версія для розробників, так, яка буде ще більш давати. Ну, поки що, який можна зробити висновок, так, що хочемо ми того чи не хочемо, технології штучного інтелекту, так, будуть міняти всі, в принципі, всі галузі життя, всі технології, так, всі технології, і, відповідно, це даватиме такий мега-буст для розвитку, подальшого розвитку технологій, IT, зокрема, так. Ну, фантастично то, що ми якраз в цей час є свідками цього процесу, так, фантастично. Ну, чи то, що називається золота епоха IT вже позаду, чи попереду, різні, мабуть, думки, так, ви вже теж професійно, багато у вас професійно орієнтовані, маєте свою позицію, свою думку, так. Ну, тому будемо вважати, що ця технологія поки що нам суттєво допоможе, буде допомагати, так, і штучний інтелект залишить для нас якесь місце в цьому світі, так, що історія не піде по шляху Скайнету, так, відомого культового фільму. Добре, що стосується даного курсу, так, даного курсу в нас, значить, методика роботи, це нас з вами третій курс уже, так? Було ОП, алгоритми, тепер, значить, архітектура. Методику роботи зберігаємо ту ж саму, так? У вас, значить, знову по цьому курсу, оскільки він важливий, курсова робота, так? Курсова робота. І я в групу буду, значить, скидати всі необхідні матеріали для того, щоб реалізовувати цей проєкт, так, реалізовувати цей проєкт, от, і які ідеї ми будемо обговорювати, так, як їх реалізовувати, так, як їх реалізовувати і для того, що отримуємо на виході, так. Значить, цей семестр ви почали вже вивчати технології Java з Вікторією Олегною, правильно?
Ми вивчали той семестр. А, Java той семестр було, так, Саш? Бо я ж вже... Так, той. А, супер. Значить, тоді, ну, це відкриває нові перспективи для побудови рішення в курсовій роботі, якими я сформулюю в групі, щоб всі зразу це проглянули, потім ми це обговоримо. Так, потім ми це обговоримо. Добре, тепер до нашого курсу, так? Значить, що таке на сьогодні програмна архітектура, так? Ну, англійська назва ще software design. Тобто, розвиток технологій програмування, так, він супроводжується певним процесом, який можна назвати як стандартизація, уніфікація, так, ну, навіть такий у вас буде курс потім, буде називатися стандартизація, уніфікація, вимог. Так, тобто все це дозволяє сформувати певну ідеологію, концепцію побудови рішення. Так? Тобто ті часи в інформаційних технологіях, коли рішення будувалося, ну, то, що називається англійською, так, таке слово, ad hoc, ну, так, експромтом, так, ad hoc solution. Ну, розробник так вирішив, так зробив, так. Ну, значить, ті часи, я думаю, вже зараз не актуальні. От, все, що зараз виконується, воно виконується по певній методології, концепції, так, методології, концепції. І мета цієї мегауніфікації якраз полягає в тому, щоб отримати очікуваний результат, так? То, що називається user expectations, так? User expectation, тобто клієнт має певні очікування щодо проєкту, який він замовляє, ну, за який він, власне, платить вам контрактний бюджет, так, і що дає можливість робити цю реалізацію, так, от. І в цьому процесі, я маю на увазі, щодо очікувань користувача, так, можна виділити ряд якихось важливих етапів, так. Перший етап – це так звана епоха .com, так, .com. Ну, можете погуглити, так, цю тематику. Значить, це, в основному, воно, почалася ця епоха в США в 2000-х роках, так, тобто років 20 років тому, і вона полягала в чому? В масовому впровадженні інтернет-технологій, так, інтернет-технологій. Тобто, що це означало? Це означало, що кожен користувач, який замовляв якийсь софт, так, він хотів уже отримати веб-базоване інтернет-золушен, так, веб-базоване рішення. Web-based solution, так, web-based solution, так, це, значить, була мега-епоха .com, так звана, так, ну, про це багато написано, теж можете собі почитати на Вікіпедії, .com, і, значить, ця епоха, вона в плані архітектури була теж визначальною, так, визначальною. Тобто були сформовані перші такі мегастандарти уніфікації, так, чому? Чому саме в епоху .com, так, .com? Тому що якраз впровадження технологій на базі 3W, так, World Wide Web, створило передумови для уніфікації, так? Передумови для уніфікації, софтвери Unification, так,
Ну, що таке уніфікація? Це приведення до якогось єдиного зразка, так? Єдиного стандарту, Unity, United, так, англійською. От. І ця уніфікація якраз була можливою, оскільки були засоби 3W. Так? Тому що до того часу програмне забезпечення теж поширювалося там дистрибутивними пакетами, так? Але заробляли компанії теж на кількості інсталяцій, так, як зараз на кількості там закачування, відповідно, тоді скільки дистрибутивів було продано, так? От. І зрозуміло, що без такого єдиного інформаційного простору, яким став власне 3W, так, говорити про якусь уніфікацію було досить складно, так? Складно, тому що це неможливо було контролювати, так? Неможливо було контролювати. От, тому якраз в впровадження засобів технологій клієнт-сервер, так, і рішень на основі веб, вони дали якраз створили всі передумови для побудови того, що на сьогодні ми називаємо software architecture, так? Або software design. От тепер, значить, на цьому слайді якраз представлено основні такі концептуальні ідеї, так, концептуальні того, що стосується програмної архітектури, так як ми розуміємо її сьогодні, так? Тому що архітектури, які використовувалися до епохи .com, до 3W, так, вони, теж вони були, звичайно, так, але це була дуже велика кількість архітектур, і, скажімо, це були часи, коли, значить, один якийсь там програміст, так, вирішував всі задачі і для клієнта, і створював йому засоби там обробки текстів, і створював бази даних, так, і налаштовував там принтери, і всі інші задачі. Так. Можливо, там з вашої старшої колеги, хто починав кар'єру ще в ті часи, він вам можете якраз отримати, так би мовити, живі спогади, що ці люди працюють, так, от. І засобами, наприклад, той ж мови C, так, це все вирішувалося. Тобто розробник одночасно був і там системним аналітиком, і системним програмістом, і налаштовував операційні системи, створював або поправляв утиліти, якісь мега-кількість задач нереально, так, і що це означає? Це означає, що це все було дуже повільно, так, і кожен наступне, покоління технологій, воно, його основна його така, фіча, так, в тому, що відбувалося і відбувається таке ефективне прискорення, так, цього процесу. От, значить, ця схема, що зліва, так, в центрі в нас якраз те, що ми називаємо архітектура програмного забезпечення, software architecture, так. Значить, в центрі нашого, цієї схеми, так, архітектура програмного забезпечення, наші практичні заняття, так, будемо базувати на базі рішень, C++, Java. І дехто, я думаю, вже може спокійно дотягнутися до C-Sharp, так? C-Sharp. І ідея якраз реалізації, тобто спочатку в нас в лекційному курсі ми обговоримо архітектурні бачення, так?
Але зрозуміло, що в такому ручному режимі їх реалізовувати, ну, досить непроста задача, так? Хоча зараз з технологією ChatGPT можна вирішувати будь-яку задачу досить швидко і на рівні такого мега-крутого сеньора, я думаю, сеньора, правильно? Тому я думаю, що наші кращі студенти себе проявлять просто мега, так? От. Тобто, ну, якісь потім експерименти синхронізуємо, так? Значить, тому, що стосується практичних, так? Я в групу скидаю завдання, які ви маєте робити. Значить, інструменти я написав, C++, Java, C#. Ну, C# так, optional, так, але після Java, я думаю, після Java і C++ уже це буде якась така, як діалектове застосування. Ну, по крайній мірі, в наших задачах, так? Нічого там, по суті, синтаксис дуже схожий на Java і розуміння тих конструкцій, які у вас вже є, вони... О, значить, ми, ідея в чому, що ми будемо реалізовувати ці архітектурні бачення на базі, логічно, на базі шаблонів проєктування, так? Дизайн паттерн, шаблони проєктування. Тому перший крок, так, на цьому шляху буде, значить, лабораторна якраз підготовка до шаблонів проєктування, так, значить, лабораторна, ну, якась так назвемо її, я це ще потім скину в групу, так, лабораторна, там, три лабораторних, так? Це що? Ми її сформулюємо назву як C++ templates. О, це вже серйозна фіча. C++ templates і Java Generics. От, щоб зразу була синхронізація, що робити на практичних. Так, тому що поки що це буде така загальна теорія, а на практичних вже якісь реальні речі. Так? Тому питання, по Java ви дійшли до Java Generics чи не дійшли? Люди? Та доходили, у нас була лабораторна по цьому. Ні, ну, дійшли і зробили, чи дійшли і... Побачили світле майбутнє. Ярослав, як було діло? Ну, я зробив, не знаю, як інші. А, ну ви зробили. Ну, я думаю, що кращі студенти. Ну, насправді там Generics це теж досить обширна тематика, так? От, я скинув в групу потім конкретні посилання. Ви ж собі їх переглянете, хто вже там, можливо, має якісь розуміння, так? От. Ну, тобто, будемо вважати, що в курсах базових курсах ООП, C++ і Java ви дійшли і почали експерименти з template шаблонами і абстракціями, так? Template generics. Ну, по суті це синонім, так? От, зараз даю мега підсказку, будь-яке рішення можна підглянути в ChatGPT, так? Пише, покруче всякого сеньора і архітектора місцевого розливу, так? Не знаю як. Майкрософтського розливу, але місцевого точно. От. Тому, значить, це не буде якоюсь проблемою, так? От. І, значить, тематика робіт може бути, ну, то, що ми називаємо предметна область, так? Subject domain. Звідки ми беремо дані, так? Звідки беремо дані, про що пишемо, так, subject domain. Може бути те завдання, що у вас було курсовіше по ООП, тоді, так, можете продовжувати розвивати цю тему новими засобами. А можна, я скину також методичку, так, і можна, значить, брати завдання з методички.
От, і там заодно буде, буде курсова робота. Так? Я потім скину ще приклад рішення, як би мало бути би це оформлено. От, і, значить, таким чином, починаючи те, як ми практикували по курсу ООП, так, значить, по ці процеси будуть йти у вас паралельно. Так, процеси будуть йти паралельно. Тобто ви будете і одночасно робити курсову роботу, і лабораторну. Так, і лабораторну. Тому цей семестр, значить, відкривається якісь мега-перспективи, так, по такому швидкому створенню коду, так, от, і заодно такий продвинутий рівень використання інструментів, так, для рішення цих задач і відповідно з практичним застосуванням. Так, з практичним застосуванням, тому що якби рішення має вихід на, повинно мати вихід на якісь конкретні дані. О, значить, таким чином ми синхронізувалися з тим, що робити на лабораторних, так, там, значить, хто там будуть. Нас достає велика кількість груп, викладачів, значить, це все будемо адмініструвати і синхронізувати. Так? Ну, я думаю, що все буде, значить, у нас йти по плану. Якщо якісь ситуації, які потребують синхронізації, значить, маємо для того групу, маємо, у нас є наша Іра Перцович, яка в центрі завжди всіх подій, так? Тому всі ці процеси можна синхронізувати, щоб вони йшли на користь вашій освіті, вашому освітньому портфоліо. Добре, тепер, значить, цю схему давайте розберемо. Значить, тобто програмна архітектура насправді, або то, що називається архітектурою проєктування програмного забезпечення, це дуже комплексний процес, так? Який має ряд складових. От оці складові тут представлені на цій схемі, так, на цій схемі. Ну, з чого слід почати, так? Це, значить, якість рішення, quality attribute тут називається цей блок, так? Тобто зрозуміло, що ми можемо проєктувати рішення якесь мега оригінальне власними засобами, так, як то кажуть, придумувати і удосконалювати велосипед, робити з нього якийсь електробайк, там щось таке, так? Але клієнта цікавить якість того, що ви там зробите, так? Тобто не вашу якусь, скажімо, абстрактність коду, так? Клієнт і так ніколи не оцінить, йому то не дуже цікаво, так? Його цікавить те, як його рішення буде працювати, так, як його рішення буде працювати, і наскільки воно буде стабільним, так, наскільки воно буде стабільним, працездатним, робастним, такий термін є робаст, так, от, і як воно буде виконувати ті задачі, які клієнт ставить, так. Ну, завдання для своєї роботи там, так, якраз ці задачі, так, клієнтські оформлені в вигляді запитів, так, тобто загальна ідея в тому, щоб розробити, називаємо це рішення або інформаційну систему, так, і ця система повинна виконувати ряд запитів. Тому важливий факт, що стосується quality attributes, так, атрибутів якості, він полягає в тому, що якщо ми використовуємо я оформлю лабу, закинув на мод. Да? Так, тому, значить, ідея основна полягає в тому, що використання технології рівня шаблонів проєктування, так, design patterns, вона дозволяє
дозволяє гарантовано, так, гарантовано отримувати відповідний рівень якості, так, відповідний рівень якості рішення, оскільки такі рішення на основі шаблонів, вони є що? Вони є добре вже протестовані, добре протестовані, так? Ну, приклад, який, я думаю, всім зрозумілий, наприклад, створення клієнтського сайту з засобами там Joomla чи WordPress, він буде якимось мега стабільним рішенням, так? Швидким і незатратним, незатратним, так? Але звичайно, що тут так, тому, значить, ми якраз виконуємо розвиток цих технологій, так, базуючись на відповідних шаблонах, так, і ці шаблони нам фактично дають швидке отримання результату, так, ну, в програмних взагалі технологіях розробки, так, вже давно відома така технологія, як RAG, так, називається Repeat Application Development, так, технологія RAD, Repeat Application Development, от якраз ця технологія, так, ця технологія, вона дозволяє досить цей процес пришвидшувати і відповідно отримувати результати, які максимально відповідають очікуванням. От. Вперше за все, очікування клієнта, вони стосуються якості рішення. Так? От. Наприклад, після епохи .com, так, якийсь період такого був, період встановлення технології рішень, і ці технології, вони якраз дозволяли теж певну таку свободу рішень, так, але, наприклад, наступним етапом був етап появи соціальних месенджерів, що можна вважати другим таким важливим етапом після .com, так? Це етап, який позначається як social networking. От, і фактично це стало новим етапом розвитку технологій і веб-базованих рішень в тому числі, оскільки ці рішення вони почали орієнтуватися на те, щоб залучати в якості клієнтської частини залучати якраз засоби тих же месенджерів, так? Ну, це вже, звичайно, пройшло від .com такий суттєвий проміжок часу, так? Це по роках десь від 2014 року, так? От, і це поширення соціальних месенджерів, ну, звичайно, тут все почалося з Facebook месенджера, так, ну і далі інші, от якраз ми можемо спостерігати, значить, хороший приклад
імплементації такої альтернативної якоїсь, це більше навіть не архітектура, а те, що називається software і дизайн, так? От, чому, от питання, так? Може, ChatGPT треба запитати, може, якийсь є більш. Чому саме успіх, наприклад, технологій Viber, Telegram, WhatsApp, так? Коли були такі засоби в Фейсбуці, Facebook Messenger, так? Ну, на жаль, чомусь він Facebook не зміг захопити весь ринок, так? О. Ну, така цікава тема для дискусії. Чому? От якраз, ну, якісь елементи дизайну, які клієнтам сподобалися більше, так? Ну, так, десь на поверхні лежить рішення, ну, не рішення, а пояснення якесь таке в тому, що, скажімо, Фейсбук вже був надто перегружений з точки зору архітектури цього, ну, архітектурних дизайнів, скажімо так, навіть не тому, що внутрішня програмна архітектура, вона, звичайно, така більш прихований має лей. Засоби соціального нетворкінгу, так? Засоби соціального нетворкінгу, вони відкрили нове таке бачення, особливо в контексті того, що ми називаємо software design, так? І відповідно створили нові передумови для побудови, ну, будемо це називати шаблонів рішень, так? Шаблонів рішень. Ці шаблони можуть виражатися, наприклад, в відповідних там відповідних API-функціях, так? Відповідних API-функціях, і вони якраз дозволяють те, що ми будемо реалізовувати на даних в даних задачах, так? І інтеграція взагалі API можна розглядати як окремий такий мега-шаблон, так? Який дозволяє інтеграцію рішень, так? І це технологія інтенсивно і ефективно, так? Ефективно використовується для рішень в там, де потрібна відповідна безпека з'єднання, так, верифікація користувачів, так, і якраз у цьому контексті засоби API дають теж хороший результат. От, ну, третій етап на сьогодні – це етап впровадження AI, так, штучного artificial intelligence, то, що називається штучний інтелект, ну, насправді, це якісь елементи штучного інтелекту, так, ну, більше, можливо, навіть краще написати, це називати knowledge-based рішення, так, knowledge-based solutions, от, особливо те, що ми бачимо, наприклад, в технологіях ChatGPT, так? ChatGPT, то це є в більшій мірі рішення на основі знань, так? І мовна модель, яка використовується в ChatGPT, так, вона стала таким, можливо, дещо неочікуваним рішенням, так? Дещо неочікуваним рішенням для взагалі теорії побудови рішень загалом. Чому? Тому що для того, що ми якраз для типу рішень, які ми проєктуємо, так, ми фактично знаходимося на такому
оцей третій етап, який я сформулював, так, це після dot-com social networking, і третій етап це от якраз AI knowledge base, так? Відповідно, чи це, значить, наскільки це буде open source, ну так, наскільки будуть відкриті ці API для побудови цих рішень, ну, поки що ми це, в принципі, не готові сказати, так, по тому, як ця технологія взагалі буде контролюватися, так, який буде доступ, чи він буде там платний, чи він буде безкоштовний, так, ну, очевидно, якісь будуть рівні стратифікації, так, але знову ж таки це визначатиме те, що як будуть впроваджуватися ці рішення, так. От, таким чином ми зачепили ще другу складову цієї схеми, це дизайн, в софтвері дизайн, так, і висновок, який тут можна зробити, так, він полягає власне в тому, що дизайн проєктованого рішення, так, він визначається не тільки вимогами клієнта, так, але і тими трендами, які ми спостерігаємо на момент побудови рішення, так, на момент побудови рішення, і відповідно він буде вже імплементований, так, в певній структурі рішення. Тобто вимоги по те, що називається дизайн, так, в контексті архітектури визначається як етапом, в якому розробляється програмне рішення, так, тобто це три етапи, які виділені: dot-com, social networking і AI knowledge base, так, значить, там уже це визначає структуру рішення, шаблон рішення, який використовується, так, ну тут власне ми не говоримо про дизайн в плані, тому що в україномовній лексиці, так, більше дизайн розуміють як зовнішній вигляд, так, зовнішній вигляд. Ну, оригінально цей сам англомовний термін, так, він означає в більшій мірі він означає сам спосіб проєктування, так, не тільки, ну, зрозуміло, що спосіб проєктування, він безумовно він визначатиме і вигляд рішення, так, як буде виглядати те, що ми проєктуємо, так, але в більшій мірі все-таки він прив'язаний до того, як це проєктування відбувається, так. Добре, третя складова – це IT environment. Тобто, ну, середовище, в якому виконується це проєктування, так. Тут, в принципі, можна, що стосується процесу розробки архітектурних питань, так, виділити, якби, два основних етапи, так, це до появи IDE, так, і після появи IDE, так, пост-IDE період. IDE – це інтегровані середовища розробки, так, Тобто, якщо от суто по вашому освітньому портфоліо, так, то, наприклад, якщо ми візьмемо перший семестр, допустимо, скриптові технології, так, там JavaScript в режимі NoIDE, так, і JavaScript на рівні там Node.js, чи Angular, допустимо, так, то це абсолютно
різні ситуації проєктування, так, по тому, що стосується способу побудови рішення. Так, ту саму історію ви можете згадати з Java епохи Javac, так? Java Compiler Javac, так? І Java епохи там Eclipse, наприклад, які ви використовували, так, я думаю. Тобто це абсолютно різні вже епохи і засоби проєктування, так? І це якраз це власне і позначає оце те, що ми називаємо IT environment, так? Середовище, в якому це буде виконуватися, так? Тому те, що ми позначаємо як рівень інтегрованості середовища, цей рівень визначає не тільки, так? Не тільки самі засоби розробки, але і те, що як ми будемо інтегруватися з зовнішнім середовищем, так? Як ми будемо інтегруватися з зовнішнім середовищем і з тими елементами середовища, куди, власне, нам потрібно, куди потрібно виконати інтеграцію, так? От, тут, значить, теж можна виділити відповідно ряд етапів, так, по інтеграції з середовищами. Це, наприклад, етап, який позначав епоху, значить, до і після технології client-server. Ну, власне, технологія client-server, так, вона на цій сьогоднішній лекції ми такі основні ідеї обговоримо. Далі більш детально будемо це. Тому що зрозуміло, що ці концепції, вони є більш глибокі, більш насичені, це тільки концептуальне позначення того, що ми отримали в результаті. Так? Так от, концептуальність значення клієнт-сервер, так, клієнт-сервер якраз полягає в тому, що ми фактично виконуємо по побудові способу побудови рішення, так? І власне поява всіх наступних етапів IT-технологій, які ми на сьогодні спостерігаємо, так, і засобів соціального нетворкінгу, так, і засоби штучного інтелекту, це в основному, вони є виключно базовані на архітектурі клієнт-сервер, так, тобто це суттєво змінило більшість там базових IT-технологій, так, IT-технології, включаючи, наприклад, технологію баз даних, так, і якщо раніше, скажімо, бази даних були такою окремою технологією, так, то зараз бази даних, вони стають уже невід'ємною складовою будь-якого рішення, так, тобто якщо раніше було питання, як
розробник організовує, яким чином розробник організовує дані, так, то зараз це питання вже не стоїть, так, якби відповідь абсолютно очевидна, так, відповідь абсолютно очевидна, тобто, що в чому вона полягає? Полягає в тому, що зрозуміло, що зрозуміло, що дані вони організовуються в формі бази даних, так, як відповідного контейнера, так, відповідного контейнера, обгортки, так. І по суті, контейнер бази даних, так, дозволяє вирішувати всі задачі, так, які виникають при роботі з даними, так? Всі задачі, які виникають при роботі з даними. От, тобто, ну, зрозуміло, що всі ці типові функціонали, які є присутні в базах даних, так, то немає потреби кожен раз його повторювати, так, і фактично функціонал, якраз ідея програмного контейнера, так, ідея програмного контейнера, вона є доброю, ну, має сильну сторону в тому, що ми маємо прив'язку всіх цих методів до конкретного контейнера, так, до конкретного контейнера, і відповідно, коли ми виконуємо розгортання додатка, то вже немає потреби в тому, щоб це витрачати час чи необхідність відслідковувати роботу методів, так, вони будуть відповідно автоматично прив'язані до цього контейнера. Так, цього контейнера. І все це нам дозволяє говорити про те, що сучасна архітектура сучасного рішення, так, вона що? Вона буде характеризуватися високим рівнем автоматизації, так, високим highly automated solution, так? Добре, тут, значить, на цій схемі у нас лишається ще дві складових: business strategy і human dynamics, так? Значить, що таке бізнес-стратегія? Так? Бізнес-стратегія – це реалізація логіки предметної області. Ну, в курсовому проєкті у вас буде якби більш-менш така зрозуміла бізнес-логіка, так? яка описується цими засобами, так? Описується цими засобами, і зрозуміло, що така бізнес-логіка, так, така бізнес-логіка, вона дозволятиме реалізовувати ті задачі, які ну, стосовно яких має очікування клієнт, так, які має очікування клієнт. От. І моделювання бізнес-логіки є взагалі окремо, можна виділити її як окрему задачу. А можна її інтегрувати в архітектурну складову, так, і от, зокрема, ті шаблони проєктування, які ми будемо розглядати, так, вони в тому числі імплементують
певну бізнес-логіку, так, яка є такою високоуніфікованою, так, високоуніфікованою, тобто ми можемо її, в принципі, застосувати до кожного виду предметної області, так, і така, така висока, високий рівень уніфікованості, так, високий рівень уніфікованості він якраз даватиме нам можливість такого адаптивного процесу розробки. Так? Ну, тут я не буду, значить, перефразовувати методологію, яка називається Agile, так, досить така на сьогодні мегапопулярна методика, так, саме Agile. В чому її, так би мовити, основна її перевага в тому, що процес розгортання розробки, так, він адаптується до зміни бізнес-вимог, так, тому що, ну, якщо брати якісь такі вже задача, яка має, скажімо, достатньо високий рівень стандартизації, то зрозуміло, що вже ці всі бізнес-моменти можуть бути достатньо відпрацьовані, а в такому загальному випадку, так, ми можемо мати, можемо теж спостерігати ще потребу зміні вимог, і ця зміна, вона буде якраз відбуватися по тому, що ми не зможемо мати достатній рівень гнучкості, так, і якраз адаптивність, так, є такою ключовою фічею сучасних архітектурних концепцій, так. Тому ми говоримо про саме характеристики адаптивної розробки, так, adaptive development. От, ну, зокрема, як представник цього напряму конкретно Agile, так, і зрозуміло, що коли ми реалізовуємо цей на етапі, я маю на увазі, реалізації цього циклу адаптивності, так, циклу адаптивності, то якраз тут крім адаптивності, так, додається ще ітеративність, так, ітераційність, так, от, і тому ітеративність плюс адаптивність, так, це є такі ключові риси бізнес-стратегії, яка реалізовується, так, тому що зрозуміло, що ідеально адаптувати шаблон рішення до змінної ситуації, ну, за одну ітерацію заледве чи це можливо, так? Тобто комплексність ідеї, про яку йде мова, так? Ідеї, про яку йде мова, полягає якраз в ітеративно-адаптивні бізнес-стратегії, так? От, і ще сюди що можна додати? Це активний зворотній зв'язок, так? Активний зворотній зв'язок, так? Актив фідбек. От, і цей активний
активний зв'язок такого типу, так, він якраз дозволяє, також реалізовувати, ці концепції, так, в тому, що ми формуємо якраз по даних видах зв'язків, так, даних видах зв'язків, і ми будемо якраз цей процес відповідно формувати в структурі даної концепції. Так? От, і остання крайня складова, так, це Human Dynamics, так. На сьогодні, ну, взагалі, в тому, що стосується архітектури програмного забезпечення, так, є така, це є досить важлива складова. Так, чому? Тому що на сьогодні розробка, так, виконується в командах, ну, в основному, Teams Walking, так. І, значить, це все сприяє необхідності відповідної динамічної складової команди. Так? От. Ну, по цьому у нас є дуже хороший навчальний посібник, я вам скину в групу, називається групова динаміка груп розробників. Так? Тобто, є ціла теорія, фактично, яка дозволяє моделювати процес. Так? Тобто, як правильно сформувати команду, як її адмініструвати, так? Адмініструвати, виконувати розподіл, контроль задач. Так? Ну, це все, в принципі, здійснюється також і методологіями розробки. Так? Які такі, ну, всіх на слуху, це, наприклад, Scrum, Agile, Lab. От, і це все відповідно інтегровано. Так? Тобто, з цієї дискусії можна зробити який висновок, що на сьогодні програмна архітектура та розробка програмного забезпечення це є мегакомплексним процесом, так? Мегакомплексним процесом, який охоплює. Ну, тут на схемі у нас 5 таких основних складових, так? Ну, насправді їх можна ще там як завгодно довго дрібнити, так? Виділяти якісь там більш складні, менш складні елементи, так? І ці елементи будуть відповідно формувати уже певний портфель замовлень, так, і відповідно реалізація самої цієї методології, так, вона буде процесом достатньо комплексним і матиме відповідно ряд складових, які будуть привноситись, так, на кожен з етапів розробки і відповідно синхронізуватися з загальними задачами. От, тобто, на цьому сьогодні був, у мене ще зараз важлива нарада, значить, нашу сьогоднішню дискусію на цьому завершимо. Так? Ми оглянули, чим є на сьогодні програмна архітектура, які основні етапи пройшли те, що називається архітектура та проєктування програмного забезпечення в історії еволюції IT. Так? Виділили основні задачі, основні компоненти. От, значить, сформулювали завдання для лабораторних. Так? Лекціях ми більш детально будемо розглядати всі дані компоненти. Тому, значить, на сьогодні ми завершуємо.